більше 7 років, що я очолюю комітет економічної політики, більш важкої дискусії я не пам'ятаю. Ви знаєте, коли цей законопроект проходив у комітеті українського парламенту, з одного боку були батьки, тати, з другого – мами, і була дуже серйозна дискусія з приводу того, що український парламент стає на чиюсь сторону. Але в ході цих всіх перипетій мені вдалося членам комітету переконати всіх зацікавлених осіб, що ми захищаємо інтереси дітей. Ми не стаємо ні на чию сторону, тому що ми хочемо, щоб діти не були заручниками деколи в непростих стосунках між батьком і мамою. Минулого року 250 тисяч майже РАКСи зареєстрували дітей, де немає одного з батьків. В цьому законопроєкті нам вдалося по всіх контроверсійних питаннях досягнути консенсусу. Це було дуже, я всім дуже дякую за ту роботу, за ті десятки годин, які ми проводили за круглими столами і в комітетах за обговоренням даного законопроєкту. В редакції комітету, яка запропонована сьогодні вам для ухвалення, це є сама збалансована, сама якісна редакція закону. Всі депутатські фракції, всі депутатські групи виявили підтримку даного законопроекту, задекларували. Я дуже прошу всіх об'єднатися, весь український парламент, і підтримати законопроект 8296. 230 – за. Закон прийнятий.